Перше питання про ситуацію щодо гострореспіраторної вірусної інфекції в місті Южне Лиманське Романосич. Є? Є. Друге питання. Якщо друге так питання скажу, то я не знаю, чи ми будемо проводити нараду. Про реформування органів внутрішніх справ в місті Южному та стан оперативної обстановки на території міста в січні 2016 року. Бойко Денис Сергій. Є, так? Є. Да? Є. Знаєте, що буде? Да, да. Третє питання. Про напрямки впровадження енергозберігаючих технологій на 2016 рік. Так, так, так. Знаєте, так? Про організацію управління Пенсійного фонду України. Єрьоміна Тетяна Петрівна знає? Так, да, так. Да. Знає. Це тільки Роман Васильович не знає. Тому що є певний петрологічний поріг. Є петрологічний поріг. Це 56,7 в день хворих на 10 тисяч населення. Таким чином у нас в день повинно захворіти 185 людей, це дітей і дорослих, для того, щоб ми пройшли цей епідеміологічний поріг. Що собою уявляє епідеміологічний поріг у місті Южне? Оскільки ситуація, яка торкається гострих респіраторно-вірусних інфекцій, я взагалі не говорю про грип. Я говорю про гострі респіраторно-вірусні інфекції. Діагноз грип виставляється тільки при наявності інформації, а іменно епіднагляду спеціальних лабораторій. У нас навіть в той ситуації, яка склалася, трагічна ситуація, загинула одна молода особа, лабораторна, клінічна, епідеміологічна лабораторія підтвердження про те, що там грип немає. Це грип АБ. То в неї немає ні А і не Б. Звичайно, там була присутня вірусна інфекція. Яка вірусна інфекція? У всякому разі не та, яка циркулює на сьогоднішній день в нашій державі. З 15.01.2016 року ми почали, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я, почали моніторити систему епіднагляду за захворюваністю на гострі респіраторно-вірусні інфекції в місті Южне. Я вам так інформаційно дам приблизно по числах. От 15.01, це був перший день, коли ми почали моніторити. Чому велика цифра 145 чоловік? Тому що, в принципі, ми взяли там за декілька днів. От 145, 15, 16, 18, 60 і так далі. Ну і десь після 145 і до 28-го числа, навіть до 27-го числа, йшли ми стабільно по захворюваності до 21 січня поточного року. Це було 45, 60, 65, 70, в межах цих цифр. З 29-го числа почався спад захворюваності. 28-го 40, 29-го 30. На вихідні дні ми даємо також інформацію на вихідні дні, тому що хворі звертаються до амбулаторного відділу швидкої медичної допомоги. 30-31 це були вихідні дні 14-13, 1-02 71, 02 56, 03 23, 04 35, 05 17, вихідні дні 6 числа 3 і 7 вчорашній день 1 чоловік. Це ті хворі. Це дорослі діти, які зверталися за амбулаторною медичною допомогою іменно в лікарняні заклади, амбулаторні лікарняні заклади. І таким чином, за весь період, з моменту реєстрації захворювань, до нас звернулося всього 931 хворий. Із них 514 дорослих, 402 – це 402 дорослі, 514 дітей. Але крім цього, є категорія хворих, які ми госпіталізовували. Госпіталізованих в стаціонарні відділення з гострою респіраторно-вірусною інфекцією всього було 26, з них дорослих вагітних 6, дітей 19 і дорослих 31 всього було. Так, 31. Дорослих 31.
І таким чином на сьогоднішній день у нас цей епідеміологічний поріг складає 0,5. А саме під поріг спочатку захворюваності, з початку реєстрації, був так: 77%, 30, 25, 16, 12, 18, 19, 9, 1,6 і 0,5. Не епідеміологічний поріг, не кількість захворювань на 10 тисяч населення, так як ми реєструємо, він не знижує напруженість роботи діагностиці, виявленню і проведенню стаціонарного лікування в комунальному закладі Юрмальська міська лікарня. Ми напружено наблюдаємо за цими хворими. У нас постійно працює і амбулаторно-поліклінічний заклад, і стаціонар. Стаціонарне відділення. Так, був такий період, коли ми планували, що цілком можливо, що стане питання відносно закриття певних стаціонарних відділень і перепрофілювання їх відділення з ліжками для госпіталізації гострих респіраторно-вірусних інфекцій. Слава Богу, цього не трапилось. На сьогоднішній день взагалі у нас стаціонарних відділеннях перебуває троє дітей з гострими респіраторно-вірусними інфекціями, дорослих троє дорослих і троє дітей. Так, є спад захворюваності, але епідеміологи нас насторожують, і вони нам говорять, державні служби епідеміологічні, і кажуть нам про те, що цей вірус, який раніше називався іспанкою, потім свинячою, потім вже має H1N1, він має багато назв, але епідеміологи нам кажуть про те, що не збавляйте настороженість. Надвигається друга форма грипу. Та друга форма грипу поки що вона афішується тільки на сайті Міністерства охорони здоров'я. Але це не значить, що вона має бути в Южному, чи в Одесі, чи в других там регіонах. Ми над цими питаннями працюємо. Ми працюємо як і в епідеміологічному, оскільки санітарно-епідеміологічної служби в місті немає, не тільки в місті в Україні немає, на жаль. Ми працюємо над цими питаннями як в місті, так в стаціонарах, так і в амбулаторно-клінічних закладах нашого міста. Добре закінчення. По телевізору, в средствах масової інформації в отношенні Тамифлю, і є ще один препарат, який Україна отримала в дуже малому кількості від однієї з країн Прибалтики. Я чому не говорю о його названні, тому що ми його получили, но мы не видим там сертификата на него. Тот Тамифлю, который так сильно широко афишируется, который дорогостоящий препарат, который раскуплен во всех аптечных учреждениях Украины, он является средством защиты от любой вирусной инфекции. Он является средством борьбы с вирусной инфекцией. То есть он применяется при поступлении больного, в котором есть клинические признаки заболевания любой вирусной инфекции. А самые эффективные меры защиты – это общее состояние организма. Я вам должен сказать некоторые печальные вещи. Ну, например, где-то порядка 10 дней тому назад в областной больнице очень заслуженный в медицинской среде человек, заместитель главного врача по лечебной работе одного из лечебных учреждений города Одесса, в 5 часов принимала годовой отчет, а в 9 часов она погибла, через 4 часа. Не думая, что врачи, тем более начмед, заместитель главного врача по лечебной работе, не знает и не понимает в отношении средств защиты. Этот вирус гриппа, он особо опасный для ослабленных организмов. В первую очередь это касается беременных, потому что беременная женщина не то что ослабленный организм, у него совершенно другая направленность, это спасение и выращивание плода. Беременные люди, которые, к сожалению, это действительно, это мужчины, особенно мужчины, те, которые систематически употребляют спиртные напитки. Если мы думаем о том, что спиртные напитки не являются защитой от вирусной инфекции, то в данной вирусной инфекции, именно данной вирусной инфекции, спиртные напитки являются врагами. А общее, нормальное общее состояние организма, вирус очень бороться
здоровим організмом вірусу дуже складно боротися. Який відсоток людей, жителів нашого міста, в тому числі і дітей, які... Направлення до лікаря в місті Южне звертається більший відсоток, ніж захворіли. Я вам скажу, чому я про це говорю. Ну, була одна із оперативок на рівні стаціональних відділень міської лікарні, коли стало питання відносно закриття шкіл, то десь половина мамів, які були присутні на цій оперативці, вони кажуть, а в нас діти не боліють, але ми не хворіють, але ми все рівно звертаємося до поліклініки для того, щоб дарити лікарняний лист, для того, щоб було кому дивитися за цими дітьми, які не пішли в школу. Тут є один дуже серйозний момент. Ми подивилися за цей тиждень, коли ми закрили школи, ми не побачили суттєвого зниження захворюваності. А за перше число то 71, а потім за друге 56, потім стало трохи зменшуватись. Реєстрація захворюваності не завжди відповідає істинно захворюваності. А в Южному, оскільки доступність, по-друге, робота дільничої служби, думаю, що всі, хто мають симптоми захворювання вірусної інфекції, вони всі звертаються, і слава Богу, що звертаються і ті, хто розуміє. Добре, Масик, я зрозумів. Я до чого веду? До лікарні звертається дітей дуже мало, а в школу не ходять. Значить, що вони? Хворіють? Чи це в плані батьки роблять, в плані застереженості, щоб діти не захворювали? Думаю, що так. Застереженість, що не просто не пускають до школи. Думаю, що це абсолютно правильно. І в тому, що закрили школи, закрили дитячі садки, епідеміологічних показників немає, але зроблено правильно. Чому? Тому що кожна мати, якби захворілася дитина під час незакриття школи, вона б мала привід для того, щоб сказати, не закрили. Особовим складом надана можливість призначитися на посаду прикуту до ситуації на ринку. На сьогоднішній день я вважаю, що ми як орган з цим справляємось. Драк та насильство не допускаємо, ще й надалі будемо забезпечувати. Добре. На сьогодні на ранок порядок? На сьогодні на ранок, на ринку санітарний день, ринок відкритий, тому перший день, коли ми можемо взяти за розкриття злочини з того тижня. Добре. Будь ласка, питання. Если вы считаете, что это нормальная ситуация, я вам говорю, что это не нормальная ситуация. Я полностью с вами согласен в том вопросе, что милиция контролирует безопасность граждан на территории. Но в воскресенье вчера, самый такой, скажем так, торговый день, все входы на рынок со стороны улицы Химиков были закрыты. Предприниматели их взломали где-то в районе 11 часов. Просто взломали замки. Я понимаю, что милиция не имеет права взламывать замки. То есть милиция находилась просто для обеспечения порядка. Значит, предприниматели, это более 300 человек на территории рынков, несут существенные материальные потери, потому что 4 дня нет торговли на рынках. Нет, я это заявляю полностью уверенно. С четверга нет торговли на рынках. Люди боятся туда заходить, во-первых. Во-вторых, предприниматели блокируют непонятные граждане. И в воскресенье вообще рынок открылся в 11 часов. По ситуации по поводу неизвестных людей, я вам объясню. Милиция как орган не имеет права вести какую-то хозяйственную деятельность. Мы имеем право только обеспечивать общий порядок и не допустить каких-то акций, конфронтаций, ситуаций и возникновения драки, что, по сути, с нашей стороны было обеспечено. Открывать ворота и закрывать ворота в рынок тоже полиция не имеет права делать. Поэтому, если там предпринимателями было решено снести эти замки, а с другой стороны предпринимателям
в лице ПП Вячеслава было принято закрыть это решение, то мы приняли как с одной, так и с другой стороны заявление по этому факту. На данный час разбираемся. Добре, я хочу лише сказати. Сідай, будь ласка. Можна тут справу? 2014 год бюджет города Южного потерял порядка 220 тысяч гривен за счет того, что не оплачиваются никакие земельные вопросы на территории спорных рынков. За 2015 год бюджет города Южного потерял порядка 350 тысяч гривен, потому что, опять же, не платятся на территории этих предприятий никакие земельные вопросы. За этот год, с учетом того, что земля поднялась, еще там индексация произошла на землю на 43,3%, значит, бюджет еще потеряет 500 тысяч гривен. Бюджет потеряет еще 500 тысяч гривен за то, что нам не платят за эту землю. Кто? И это в Атхана... А мы не верим. А что, я вам сказал, Рынков. Есть кооператив, есть... Как вы сказали, Вячеслава, значит, эти два предприятия не платят за землю, бюджет уже потерял больше, чем 500 000, и в этом году еще мы 500 000 потеряем. Значит, к этой ситуации надо уже, наверное, как-то исполкомом подходить более детально и решать какие-то вопросы. Миллион, извините, это 40 человек учителей, годовой бюджет. Мы же не будем вас бить, міська влада, так, уже не має, может, втручати в субъект підприємств. Милиция не має права втручатись. Ну все, круг замкнувся. Робіть, що хочете. Ніхто не має права втручатися в ті чи інші питання підприємництва. Так, будь ласка.